Ясно, що Петербурзький університет було, якби, стартували витти. Казанський, коли відкрили, теж там був десант? Московський університет, пов'язаний з Гуцул, де він фактично хотів возглавити кафедру, але йому не давали, там була боротьба за ту кафедру. Брати Дудровичі попали у Харківський університет. Василь Кукольник мусив тікати на периферію з Петербурга, бо туди, щоб спастися від царської поліції, так? Треба було спасатися на периферії, йти на периферію, робити чорну роботу. Так? Він попав у Ніжинську колегію, то фактично туди така була ідея, що в Росії витворити 3 ліцеї. Один на сівері, Петербургу, Царсько-сільський ліцей, один на югові, Одеса і один посередині, Ніжин. І от Василь Кукольник прийшов робити до Ніжина, де фактично закладав. Ясно діло, що там були свої проблеми, він був вже старший чоловік, він не був готовий до тих економічних проблем, які були, бо там не виставало фінансів, так, і десь фактично трагічно так все скончило його життя, але Орлай попросився на його місто і прийшов, і був самий успішний, один з тих самих успішних менеджерів. В Росії було 3 ліцеї, і русини лишили свій добрий слід і в Царсько-сільському ліцеї, і в Одеському Рішельєвському ліцеї. Одеський ліцей мав назву Рішельєвський ліцей. Так? Бо той самий Орлай, він, коли вже зробив роботу у Ніжині, він пішов робити до Одеського ліцея, і дякуючи йому в Одеському ліцеї знайшли роботу іще декілька русинів. Уже в 1860-ті роки десь приблизно було, у тому числі і такий, як Петро Феєрчак, який є унікальною особою в нашій історії. Я маю ксерокопію тої книжки. Можете собі представити? Перша історія карпато-русинської літератури. Монографічне дослідження, монографічне ізглядовання. Де воно виходить? В Ужгороді, в Мукачеві, в Будапешті, в Відні? Ні. Воно вийшло в Одесі у 1888 році. Бо часть наших інтелігентів пішла, вони політично боялися репресій тут, бо усі часи, знаєте, русинську інтелігенцію розвертали. У 1848 році русинська інтелігенція не порозумілася з мадярською інтелігенцією. Власне, не з мадярською інтелігенцією, а з мадярською політичною елітою, яка, тот самий Кошут, так, Лойш Кошут, яка демонструвала, що ми маємо мадярську державу, ви маєте бути мадярами. Вони не хотіли бути мадярами. Бо, і друге, от ми зробили революцію, правами, всі права будуть лише у тих людей, котрі є мадярами. Хочеш мати права, стань мадяром. Я так дещо вульгаризую, бо закони юридичні, розумієте, вони настільки тонко то вшитко підводили, що гиби тебе не детермінували, тебе гиби не калічили. Але на другому боці ти мав вибір. Або м'яка асиміляція, або груба асиміляція. І от не асимілуватися не може було. І ясне діло, що в 1848 році пройшов розкол, розрив. Русинська інтелігенція перестала видіти у мадярських політичних кругах своїх союзників. І ми знаємо тоді, що 200 тисяч русинських хлопців не пішли у мадярську армаду, так, у Гонвет мадярський. Ми знаємо, Духнович про це писав мемуари, вони пішли в ліс і довгий час в лісі фактично чекали, доки австрійська влада прийде на ці території і наведе порядок. Бо фактично всі території були під мадярську революційну чи там
революційну адміністрацію. І коли у 1867 році Австрія заявила про дуалістичну державу, фактично русинська інтелігенція, котра вже вихована була в 60-ті роки, то 59-й, 60-й, 67-й рік, вони вже нова інтелігенція, вона була вихована у такому австрославістичному духові, що вже ніч не маємо з мадярами. Її назад вернули у то стойло мадярських реалій. І мадяри їм пригадали то. І многі інтелігенти, вони боялися репресій і тікали геть в Росію. І тоді, по рокові 1867, я би повів, вже 1865, 1866, в 66-му починається, а головне, по рокові 1867, 68, 69, 70, ми маємо цілу групу русинських інтелігентів, то вже третя генерація русинів, емігрантів Росії, за котру забувають. Хомічков теж виїхав, Кирило Сабов виїхав, приміром, Петро Кімак, третій редактор Ужгородської новинки «Світ», емігрував до Росії. Так? І от вони, як люди, які знали і латині, вони десь робили в тих російських гімназіях, скажімо так, Сільвай, Фенцик, Кралицький, це були літератори. Виїжджали люди, котрі були більше пов'язані з політикою, з парламентським діятельством, з політичними якимись то акціями, бо вони були перві, на кого була обернута мадярська така ненависть мадярської влади. В Егері була гімназія, в якій мали приймати дітей русинів, і вони там училися. І практично всі наші діти, котрі вчилися в Егері, асимілувалися так, що стали римо-католицькими священниками. А от у нас був такий випадок, коли діти вночі договорилися і вночі вирушили домів. Туй, до Ужгорода. І ціла група семінаристів пішла геть. Вони сказали, що вони не будуть учитися. Чому? То є важний момент. Знаєте, у священників є така характеристика, якби особливість, що вони сповняють місію. Вони є місіонерами. Це нормально. В кожному селі священник коло людей, то його місія, то не його робота, то не як чоловік, котрий ходить на роботу там по годинці на 8 годин. Римо-католицька церква тримала греко-католиків як за іще не цілком осмислених римо-католиків. То значить, їх треба брати, їхніх дітей, їм давати римо-католицьку освіту, їх асимілювати, переводити на фактично позиції Римо-католицької церкви, і так поступно греко-католицька церква має стати частю Римо-католицької церкви. От наші священники, коли наші діти почали тікати з Егера, єпископ сказав, що ми це не будемо там направляти дітей. Наші діти не будуть вчитися там. Це при якому єпископі? Ну, я думаю, що це було і починалося іще за часів Бачинського, коли скончив свою місію Барбареум, скончив Барбареум, і не було відкрите ще студіум Рутенорум у Львові. Це Будапештська, де автономізм всіх церков. То, що рішалося, що наші священники, в тому числі Стефан Панкович, їздив на той автономістський собор. І казав, що ми не хочемо, нам не треба свободи. Нам не треба своєї автономії. Це та історія теж була така історія. Ну, вони фактично, розумієте як, вони були священниками, і вони не мали права перейти ті червоні лінії, які їм церква не дозволяла перейти. Критикувати, приміром, той самий Сільвай. От він писав свої роботи, підписуючися псевдонімом. І лем по смерті Стефана Панковича, а ми знаємо, що Стефан Панкович так умер, у Петербургові, коли видавався зборник, Сільвай єдно з Кралицьким загнали свою статтю, і де він пише, загнали 3 статті фактично. І одну статтю написав сам Сільвай.
От він їй пише, що під управлінням Стефана Панковича він перший раз під ту статтю ставить свою істинну фамілію. Іван Сілвай. Ну, але сова то взагалі, ну так кажете, знаєте, коректності ту ланку перетнули. Коли Паньковича нарисували з рогами і з хвостом дьявола, да, то вже було якось, то вже не туди, а там, от, наприклад, Кімак, да, і от, ну, їм треба вже виїжджати потім після цього всього, бо так не може. То все ж таки держава і це все, да, там, ну. Ну, ясно діло, що вони їм перекрили кислород, дали, розумієте, вони доставали помічлем від Михайла Раєвського. А поміч Михайла Раєвського була не такою вже і великою із Відня. Петро Азарій мало поробив, бо фактично він похворівся і такий нараз умер. То значить, якщо мені пам'ять не, то він умер у 1872 році. Аж 72-му, да? Тобто ще трішки був. Ну, але знаєте, для молодої людини, яка лем-лем зайшла, він прийшов професором російського язика семінарії. Да. На другому боці він був доста лояльний до Стефана Панковича, так? Бо, знаєте, інтелігенція наша вже в ті часи вона ламалася на декілька груп. Була група, яка таких радикальних русофілів, яка направду додержувалася того, що от не треба ніякі переходні періоди, от треба зачинати, от низько сісти і зачинати писати по-російськи. Надо бути. Да, ми русські люди. У нас є руська література, от бери Пушкіна, бери Вяземського, бери там Тридіаковського, Контіміра, Лермонтова, кого там іще візьмеш, так? От учися у них і пиши так, як вони. Азарій так писав. А була друга, Азарій був спеціаліст з російського язика. Він фактично добре знав російський язик, ясно, що він писав свої твори, свої стихи, писав російським язикові. І то був до кінця не злий російський язик, треба повісти. З того, що ми можемо читати, бо фактично він досить активно публікувався на сторонах газети «Світ» в Ужгороді. По ньому не лишилося ніякої збірочки. Але в Листкові теж, здається, Яворова є, да? Є. Думаю, що ні, бо Яворов, то фактично листок появляється в 1885 році, перше число виходить. Може перепечатки йшли? Лем перепечатки, щось таке могло йти, але не більше. Ну, мабуть, в сеті тоді, бо я просто знаю, що він досить скоро, він молодим умер. Знаєте, я десь некролог його читав, чи ж якісь там мемуари такої по смерті, що він, як скончив студії свої, прийшов робити, поробив пару років і вмер. Розумієте? Тобто, хоча був досить талантливий молодий хлопець, але він був, симпатизував єпископу Стефану Панковичу. До кінця Стефан Панкович у многих позиціях стояв на позиціях тепер сучасного русинства. От я пригадую точно одне, що ясно, коли Стефан Панкович йшов десь з якоюсь як контролювати чи гімназію, чи духовну семінарію, то коло нього все був чоловік, як би сказати, низька новинар, журналіст, який описував то все і таку курті інформації давав в новинку. І раз в кінці тижня появлялася вся інформація. Ну і от я пам'ятаю такий випадок, коли Стефан Панкович був в Ужгородській духовній семінарії на державних так можна сказати, екзаменах. Так? Молоді люди вже мали скончити духовну семінарію, за деякий час вони підуть, виберуть уже своє життя як духовні особи, і Панкович обертається із ним і каже, що знаєте що, а от ви будете жити, більшість із вас буде на селі. А як ви будете говорити, обертатися до наших простих селян? Ви мусите почасказання, та не лише почасказання, у священника много функцій на селові. Просто з чоловіком говорити, контролювати школу, видіти, що все робить, які там школьні освітні процеси, з людьми говорити. До кінця я низько тримав у руках письма Івана Сільвая із Турії Ремет. Він обертався до міністра, не лише по поводу там освіти, не лише з церковним. У Турях Реметах був цех желізоробний, фабрика така, яка робила такі, знаєте, хрести з чугунні. Він обертався до міністра, і його підпис стоїть перша, там, що там ми неспокійні тим-то, бо у нас закривають нашу фабрику, це ще щось таке. Значить, священника много роботи на селі. І він
Стефан Панкович обертається, каже, ви маєте навчитися народну говорити по-народному. А як це по-народному? Він і виясняє. Коли ви будете говорити, ви не маєте права казати «етот», а ви маєте казати «тот». І він їм дає паралельно російське слово і наше русинське слово. То значить, на місто російського слова треба казати русинське слово. Так що Панкович ще не до кінця фактично оцінена особність нашої культури. Він мав у політичному плані, всім різало ухо його слова, що ми їмо мадярський хліб і маємо стати мадярами. Це був явна асиміляторська політика, це був провал, бо русинська інтелігенція з часів Добрянського, це були люди, котрі ніяк не соглашалися ні на яку мадярську асиміляцію. Не вшитки мадяри. Я хочу сказати, що ми тут також мусимо об'єктивно, що в Мадярщині в ті часи було дві партії. Була одна партія демократична, яка сповідувала такі ідеали, що це наші люди, любої національності в Мадярщині, і ми маємо толерувати їх народності проблеми, їх народності інтереси. І най вони асимілюються поступно. Натуральний спосіб, ну. Так. Домінанта буде домінувати, і то перейде. То значить, якщо вони вважали, що і була друга партія, які додержувалися теорії, що ніяких національних, у нас мононаціональна держава, і ушиткі малі народи мають асимілуватися. Чим скорше вони асимілуються, тим ліпше для них, бо вони стануть скорше істинними мадярами і будуть мати можливість долучитися до всіх прав і привілегій мадярського народу. Тобто вони не виступали проти русинів, вони виступали гейби за. От ти не можеш прилучитися до тих привілегій, бо ти не мадяр. А коли ти станеш, ти прилучишся до тих привілегій.